Друзі, вітаю вас на Обосток. Мене звати Микита Аврилюк, і сьогодні продовжуємо розмовляти саме про повітряну компоненту наших збройних сил. Чи зможуть Сполучені Штати надати нам достатньої допомоги, особливо після вдалих переговорів у Саудівській Аравії, і до чого може призвести нас подальша співпраця саме з європейськими партнерами стосовно літаків? Про все це сьогодні поговоримо із нашим гостем. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, а також колишній офіцер повітряних сил. Добрий день. Доброго ранку. Пане Анатолію, давайте розпочнемо, напевно, з заяви пана Ігната, який сказав, що винищувачі F-16 не здатні через технічні обмеження на повну протистояти саме Су-35 російським. Чи це дійсно так? І чим ми можемо їх оснастити, чи, можливо, замінити, щоб все-таки дати бій цій російській машині? Ну, давайте зазначимо, що якщо ми кажемо поодиноку зброю, навіть можна сказати, що Су-35 не можуть протиставити проти F-16 самостійно. Тому що треба зрозуміти, що для того, щоб виконати задачу щодо перехоплення ворожого літака, якщо ми кажемо, наприклад, у випадку того болючого питання, яке нас постійно турбує, це активне використання керованих авіабомб. І тут слушно було би зауважити, що і задіяний і Су-34, і Су-35, додатково задіяні наземні системи протиповітряної оборони ворога, що не дозволяє нам, наприклад, одним лише F-16 впоратися цією задачею. Тому тут дуже слушне зауваження від пана Ігната стосовно того, що потрібно, окрім безпосередньо літака, мати ще додаткові засоби, які би допомогли б нам координувати і допомагати під час проведення такої операції. Тому що тут потрібні і наземні системи протиповітряної оборони, і додатково потрібні ті ж самі літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які б в режимі реального часу збільшили відстань роботи деяких засобів радіолокації літака. Знов таки треба зрозуміти, що ми отримали F-16. Я би не сказав би, що вона в старій конфігурації. Це все ж таки була конфігурація Middle Life Update. Тобто це, в принципі, конфігурація, яка дозволяє використовувати більш сучасне озброєння, оновлені двигуни і там низьке обладнання, яке допомагає, в принципі, бути захищеним навіть спроб там радіоелектронної боротьби впливати на літак. Тому тут треба зрозуміти, що підхід є комплексним в виконанні будь-яких задач з будь-якою зброєю. Тому що, наприклад, одна справа, коли ви, для прикладу, FPV-дроном шукаєте, що уразити, і або намагаєтесь побачити це, а інша справа, коли вас коригують за рахунок розвідувальних безпілотників. Тому тут я би зазначив, що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що якщо ми хочемо використовувати F-16 як протидію застосування ворожих літаків для запуску кабів або запуску, наприклад, крилатих ракет малої і середньої дальності, треба зрозуміти, що нам потрібно більше бачити, а це можливо буде за рахунок літаків або дальнього радіолокаційного виявлення, або наземних систем протиповітряної оборони, які будуть забезпечувати цілі вказівку для літака F-16. Тому що знову таки треба зазначити, що засоби радіолокації літака осучаснені в даній комплектації, але вони бачать там до 110 кілометрів. Але за умови того, що нам треба бачити на глибину близько 300 кілометрів, нам треба використовувати більше засобів радіолокації, які дозволять нам, наприклад, давати цілі вказівку для F-16, і F-16 зможе відпрацювати тими ж самими ракетами АІМ-120 серії Д, які працюють на 185 плюс кілометрів для перехоплення літака. Тоді це буде реально можливим. Наразі, коли ми кажемо про наявність лише F-16, мале забезпечення засобами, такими більш потужними засобами протиповітряної оборони на лінії боєзіткнення призводить до того, що ми не можемо використовувати їх саме для цих задач. А от що стосується саме технічного оснащення, була ж новина, що адміністрація Трампа буквально обрізала можливості технічного оновлення програмного забезпечення літаків, і тепер вони видні для російських радарів. Чи є зараз якесь оновлення по цій новині? Можливо, повернули цю функцію? Якщо ні, то як зараз взагалі вести повітряний бій, не маючи такої важливої компоненти? Треба зрозуміти, якщо ми кажемо про засіб протидії, засіб РЕП, який займається протидією проти
ракет з радіолокаційним наведенням, протидія проти, коли бачить, що літак осліплений, наприклад, або відпрацьовано по літаку засобом радіолокації, то тут треба зрозуміти, що ця система не може бути виключена на відстані або якось обмежена, тому що це система, яка автономна, і вона вже заздалегідь вкладена усі можливі загрози з боку Російської Федерації, з боку старої радянської техніки, тому що вона і передбачалась для створення як протидію саме проти радянсько-російського радянсько-російського озброєння. Тому тут треба зрозуміти, насправді, якщо ми кажемо про обмеження, це обмеження могло стосуватися отримання нових якихось комплектуючих для ремонту таких блоків, але ніяк не могло вплинути, наприклад, на те, щоб F-16 став незахищеним. Тому тут знов-таки не треба з цього питання перейматися, тому що якщо ми кажемо про відновлення допомоги і підтримки з боку Сполучених Штатів, яка відбулася після завершення переговорів, певно, то я би сказав, що в будь-якому випадку воно і далі буде працювати, але буде просто оновлятися, наприклад, програмне забезпечення, або будуть поставлятися деякі компоненти, які потрібні для ремонту або для надійної роботи даного засобу. Але ж знов-таки треба зрозуміти, що оновлення не відбувається на рівні там раз на місяць або раз на тиждень, тому що насправді у росіян немає таких засобів, які б могли б, наприклад, засобів радіолокації, які б могли б змінювати частотний діапазон, на якому вони працюють. Тому це було трохи неправильно освітлено журналістами Forbes. Зрозуміло, дякую, що внесли трохи ясності, тому що буквально паніка нагніталася вже в соцмережах, що от наших хлопців залишили буквально без очей і беззахисними перед російськими ракетами. Якщо простою мовою, давайте зрозуміємо, наприклад, у вас є старий магнітофон касетний, на якого записана якась музика. І ви йдете з цим магнітофоном і можете слухати, коли захочеш цю музику. А у нас скажуть, що це iPhone, який можна по email заблокувати, Apple ID заблокувати, і ти не зможеш слухати музику. Так от, цей засіб, це як магнітофон касетний, на який працює надійно, аби було тільки живлення і не зламався сам магнітофон. Зрозуміло, так стало значно простіше дійсно розібратися. Щиро вам вдячний за цю аналогію. Ще один вкрай важливий засіб, який зараз дуже дискутується, скажімо так, в соцмережах, це Starlink. Так, от була ця велика перепалка між Ілоном Маском та польським міністром оборони паном Сікорським, де Маск ніби так трохи натякав, що а от якщо будуть брикатися, то я і Starlink можу відключити, хоча потім, що називається, дав задню і сказав, що да ні, ви що, це ж бізнес-інтереси. Але тим не менше тепер всі трохи нажахані, і виникає питання, а чи є зараз можливість замінити Starlink чимось європейським? Ну, насправді ми можемо казати про те, що ми можемо замінити, і є у нас OneWeb, той самий, який має близько там 35 супутників геостатичних, тобто які знаходяться на території Європи, можуть забезпечити зв'язок. Але цей зв'язок буде з певною затримкою, тому що вони знаходяться набагато вище за ті супутники, які використовуються для те, що використовує, наприклад, Ілон Маск. Але у того ж самого OneWeb є близько 600 супутників, які знаходяться на нижчій висоті, тобто на низькоорбітальній орбіті, і які забезпечують зв'язок. Зрозуміло, що це не порівняння, наприклад, з 7 тисячами працюючими супутниками Маска, які забезпечують якісне покриття. Але тим не менш, тут ми кажемо про те, що є вже основа, куди рухатися. Знову-таки треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про Ілона Маска і про систему Starlink, то це приватна компанія, яка мала приватні інвестиції, яка активно розвивалась. Більшість європейських компаній, які забезпечують або супутниковим зв'язком, або будь-які такою можливістю, це здебільшого державні компанії. А, на жаль, Європа, вона забюрократизована. І тому, в принципі, тут слушно було би зауважити, що той самий OneWeb з'явився набагато раніше Starlink, але, як бачимо, розвивається не дуже активно, тому що є певні перепони бюрократичні, є певні перепони, звідки брати гроші, щоб не було такого, як з Маском, коли я сказав відключу, то я відключу. І тому він більш повільно розвивається. Але в умовах того, що відбувається зараз з боку тої інформації, з того спіча, який відбувається від Маска, від Сполучених Штатів, стає зрозумілим, що це є ненадійний партнер.
і що в будь-який там поганий настрій може змінити і призвести до того, що він відключить зв'язок. Тому я думаю, зараз Європа буде активніше займатися питанням щодо розвитку своїх можливостей, збільшення кількості супутників. Зрозуміло, що, наприклад, європейські супутники коштують близько 500 тисяч доларів, а супутник Маска коштує 250 тисяч доларів. І повірте, для себе Маск запускає там за 25 мільйонів свій носій з 60 супутниками. Для Європи, для інших країн там близько 70 мільйонів за запуск. Тому це здорожчує суттєво технологію. Жінок-таки треба зрозуміти, що на початок повномасштабного вторгнення у Ілона Маска було лише близько там 900 або 1000 супутників. На 24 рік їх близько 8 тисяч, з яких 7 тисяч працюючих. 1000 або виведені з ладу, або поламані, або знаходяться в режимі там очікування, коли їх запустять. Тому, повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що так, насправді Starlink був доволі цікавим рішенням, з можливістями, які забезпечували швидке розгортання і отримання в будь-якій точці, де є покриття зв'язку якісного, причому з можливістю передавати великі об'єми інформації. Якщо ми будемо переходити на європейське, то тут потрібен час, тут трохи дорожче обладнання саме для роботи, але тим не менш це є перспективно. Додатково треба не забувати про можливості надання, наприклад, зв'язку на рівні короткохвильового, радіорелейного. Радіорелейний зв'язок – це те, з чим пов'язані наші усі вишки мобільного зв'язку. Тобто ми ж бачимо, який обмін інформації може здійснюватися, наприклад, через мобільний зв'язок. Розуміємо, що це теж є рішенням. Зрозуміло, що розгортання станції Starlink і розгортання радіорелейної станції – це дві різні речі і різні нормативи годин. І додатково Starlink ми можемо там, дуже багато відео є в інтернеті, коли там він трохи в окопі лежить, його не видно, і він собі гарно працює. То в вигляді роботи певних систем радіорелейного або короткохвильового зв'язку це вже візуальне спостереження роботи такої системи. Додатково так само можна використовувати і ретранслятори, які можуть бути імплементовані, наприклад, або на коптери, або на ті ж самі повітряні кулі. Але це теж візуальне спостереження і наявність засобу, які можна перехопити тим же самим FPV-дроном або знищити FPV-дрон. Тому головна задача зараз Європі все ж таки об'єднати зусилля щодо і пошуку коштів для того, щоб розгорнути якомога швидше якісний зв'язок. Тому що геостатні супутники нам не нададуть такої можливості передавати такі об'єми інформації, які нам треба. Додатково треба ввести певні зміни щодо обміну інформацією для того, щоб зменшити об'єм інформації, який надається. Тобто за рахунок там певних програмних забезпечень, які б дозволили б нам суттєво скорочувати кількість тої інформації, яка передається. Тому що іноді передається все дуже швидко і не дивиться на деякі там потрібні забобони. Тому я би сказав, що тут насправді сумісна робота потрібна і з нашого боку, і з боку Європи. І знов-таки вкотре наголошую, що Європа зараз є в тому положенні, коли при правильній дипломатії нашій вона буде активно і далі допомагати нам і буде створювати сумісні можливості, тому що треба Європі надати зрозуміти, вона вже це зрозуміє, якщо Україна паде, то вони будуть наступні, що світовий устрій після приходу Трампа суттєво змінюється і немає вже того фундаменту, який був раніше щодо демократії, щодо підтримки свободи. Ми бачимо, що зараз лунає зі Сполучених кожен сам за себе. Тому цим треба користатися і на цьому треба акцентувати увагу, спілкуючись з нашими європейськими партнерами. Тому що насправді європейський ринок ВПК доволі цікавий. У них дуже багато таких якісних компаній, які випускають велику кількість військової техніки, але насправді тут слушно було би зауважити, що європейський ринок ВПК він фрагментований. Він не має єдиних стандартів. Вони створювали дещо різні засоби. Давайте пригадаємо спробу об'єднаної Європи побудувати літак. Коли вони Єврофайтерси створювали,
тоді довгі узгодження, як буде, що буде і яке озброєння буде він нести, призвело до того, що і пошук грошей, призвело до того, що Франція вийшла з цього контракту і створила свій Рафаль. Хоча вони зовнішньо дуже схожі, але при цьому Франція просто не втрималася терпець, і вони зробили швидесенько свій літак. І тут Франція, до речі, другий раз показала свої можливості, коли надала Україні міражі. Без жодних мовних бар'єрів, за короткий термін підготували пілотів, підготували інженерів, надали літаки. І ще й модернізували літаки. Тому, знов-таки, тут треба зрозуміти, що Європа може бути надійним партнером при створенні і об'єднанні ВПК. І тут я би сказав, що насправді доволі якісну інформацію ми можемо надати Європі і певні можливості свої стосовно того, що жодна країна в світі зараз не вміє воювати дронами, так як Україна і, на жаль, Росія. І тому я би сказав, що якщо ми кажемо про такий трансфер технологій, то від Європи можна брати там, наприклад, авіацію, можна брати протиповітряну оборону, сумісно виробляти далекобійні ракети і пропонувати свої рішення щодо безпілотників. Тому що, на жаль, Україна свого часу була доволі потужною державою в ракетобудуванні, в літакобудуванні, але за 30 років незалежності, за 30 років менеджменту, який стояв у керуванні країни, це все занепало. Тому тут треба зрозуміти, що насправді єдиний шанс зараз – це Європа. Давайте не забувати, що всі заморожені кошти Російської Федерації знаходяться в Європі. Тому я думаю, що тут можна буде і реалізувати свій супутниковий зв'язок, який буде розподілений як для цивільного населення, так і для військових задач. Так само і по всім іншим задачам, тому що більшість технологій, які зараз використовуються у якості озброєння, це dual-use technology. Тобто ми кажемо про те, що засоби радіоелектронної боротьби, вони будуть потрібні і після війни. Деякі системи, розвідувальні дрони, вони будуть потрібні і після війни, тому що вони зможуть контролювати навіть дорожній трафік по місту. Вони зможуть контролювати, наприклад, якісь природні зони щодо там наявності. Там давайте згадаємо, що навіть маячки ставлять з цих коптерів на китів або на інших там крупних риб. Тому тут треба зрозуміти, що насправді з Європою є про що казати, і тим паче, що Україна показала доволі непоганий ривок з 20 компаній на початку повномасштабного вторгнення до 800. Це призвело до суттєвого такого покращення наших можливостей, але і Україна теж потребує деяких змін законодавчих, як і Європа, тому що більшість наших виробників виробляють певні види озброєння, певні засоби, і деякі законодавчі норми передбачають за це, навіть зараз передбачають певні обмеження волі від 2 до 5 років. І тут треба зрозуміти, що коли закінчиться війна, коли буде перемога, до цього моменту треба переписати ці закони, тому що потім доволі цікаві служби почнуть ходити і почнуть викручувати руки нам, всім нашим виробникам. А от якщо ви вже згадали про нашу школу ракетобудування та літакобудування, чи є у нас можливість взагалі відродити ці напрями і повернути собі оцей як і статус, і репутацію на міжнародному ринку, як на такого визнаного виробника? Тому що зараз ми бачимо цю революцію в дронах, так і загально, мені здається, визнано, що Україна зараз просто топ-1 у світі саме по виробниках дронів різноманітних бойових. Чи є у нас можливість повернути повноцінну авіакомпоненту? Я би сказав, що якщо ми кажемо про транспортну авіацію, безумовно є можливість така, тому що насправді залишили ще підприємства, які можуть забезпечити і будування двигунів, і проєктування двигунів. Якщо ми кажемо там про проєктування, це Івченко Прогрес, якщо будування Мотор Січ. Якщо ми кажемо про літакобудування, давайте не забувати про Харківський авіаційний завод. На жаль, знаходиться близько до лінії боєзіткнення, до кордону з Російською Федерацією, але тим не менш, ми кажемо, здебільшого треба зрозуміти, що головна запорука успіху будь-якого відновлення – це робоча конструкторська документація і це безпосередньо фахові інженери, які працювали
на цих підприємствах, або навчалися на певних вузах і навчалися на роботах тих же ж фахівців. Тому тут щодо питання авіації, безумовно, треба не забувати, що в принципі Україна може відновити деякі роботи щодо компоненти для тактичної авіації, і вже є певні напрацювання, коли наші українські інженери, коли наші українські програмісти доробляли певні можливості нашим або західним літакам. Тому тут насправді є перспектива. Додатково треба зрозуміти, що ракетобудування зараз знаходиться, на відміну від авіаційної компоненти, не знаходиться на більш кращому стані, тому що є потреба в далекобійних ракетах, і це призвело до того, що певні компанії пройшли шлях від початку до створення ракети, повторно пройшли той шлях, який би в принципі міг би бути наданий за рахунок дозволу отримати інформацію, яка знаходиться на державних підприємствах. Нещодавно була відкрита така можливість з боку держави, що державне підприємство може передавати певну робочу конструкторську документацію для приватних компаній, для того, щоб або масштабувати виробництво, або отримати певні там компонентні можливості, як виробляти. Це насправді доволі непоганий крок, але ж, вибачте, на 4-й рік війни лише. Тобто тут треба зрозуміти, що коли ми кажемо про те, що ми співіснуємо з поряд такою країною, як Російська Федерація, треба мати дві норми законів, які змінюються під час військового стану. Тобто передача таких технологій, розширення можливості приватного бізнесу бути залученим до виробництва ВПК і так далі, і тому подібне. Тому що, на жаль, в суспільстві існує лише три думки щодо цієї війни, що війна йде 4-й рік, що війна йде 11-й рік, і що війна не закінчується понад 300 років. Я відношу себе до тих, хто каже, що війна не закінчується понад 300 років, і тут насправді треба працювати ще дуже багато для того, щоб все ж таки отримати ту омріяну перемогу. Сподіваюся, що так і буде, і що ми її отримаємо. Наостанок, буквально от гаряча новина, поки ми розмовляли, з'явилася. Максар поновив надання нам спутникових снімків, так, ось цієї інформації. Наскільки це критично і наскільки ми можемо зараз вже казати, що це була фактично пряма вказівка саме з Білого Дому, тобто і наскільки це стикується взагалі з нормою закону, що приватну компанію так підштовхують саме до таких дій? Знаєте, у нас і раніше військові заходили на цей ресурс і не могли отримувати певні дані супутникові, і там використовували інші шляхи отримання інформації, або, наприклад, використовували там розвідувальні дрони. Коли відбувається політична складова, коли кажуть, що ми там зі Сполученими Штатами, Сполучені Штати не надають нам ніяк будь-якої допомоги, і коли заходять на цей ресурс і не можуть отримувати, то це здається, що нам була якась указівка. Знов таки треба зрозуміти, що Трамп не може заборонити єдиногласно заборонити надання Україні допомоги. Він може призупинити, у нього є певні інструменти, але повністю зупинити він не може, і він це може зробити на певний час, не більше там якихось там окремих термінів. Це, мабуть, більш політичні оглядачі розповідають. Але треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про розвідувальні дані, то тут ми кажемо про те, що ми можемо отримувати певні можливості максарівські безкоштовно за рахунок там певних ресурсів. Додатково треба не забувати, що в принципі Україна може закуповувати велику кількість супутників і снімків і на інших супутниках, тому що більшість журналістів мені постійно приходять, наприклад, для аналізу супутникові знімки для того, щоб там пояснити, що це може бути, і там або наслідки подивитися ударів по аеродрому, або там по якомусь підприємству. Тобто ми кажемо про те, що в принципі доступ до супутників є, але знов таки в інформаційному полі була сприйнята інформація як надання, наприклад, заборона надання розвідувальних даних, це нам не дають супутники знімки, нам забороняють використовувати інформацію з літаків АВАКС. Так тут треба зрозуміти, що насправді всі літаки АВАКС, які задіяні для отримання розвідувальної інформації, це літаки окремої ескадрилі НАТО, 17 літаків, які не підпорядковані Сполученим Штатам або Дональду Трампу. І вони, як і раніше, виконували задачі щодо проведення розвідки, радіорозвідки і так далі.
Додатково треба зрозуміти, що в принципі, що ми маємо на увазі під розвідувальною інформацією. Це окрема інформація, що, наприклад, в тому секторі знаходиться таке-то озброєння, чи, наприклад, що сьогодні знаходиться, заїхали там по вигляду супутникових знімків, заїхали на певний об'єкт корейські генерали. Чи все ж таки це інформація, що планується виїзд делегації з Кореї, де будуть там виключно такі-то прізвища генералів. Додатково є, наприклад, домовленості з Іраном щодо постачання реактивних двигунів для шахедів. І це означає, що насправді очікується в якомусь опорному пункті приїзд генералів корейських, а Росія планує виготовляти реактивні шахеди. Так от, опрацьована розвідувальна інформація нам не надається, чи не надається просто супутникові знімки. Це дуже важливо, тому що насправді в Сполучених Штатах є ресурс, який дозволяє аналізувати всю інформацію, отриману з будь-яких ресурсів, навіть з соцмереж російських. Тому що ми забуваємо про Асінт, це доволі потужний інструмент отримання інформації, тому що російські пабліки активно публікують усе можливе, там прилетіло від хахлов. Але насправді це громадний масив інформації, що ми можемо зрозуміти, де і куди прилетіло. Або де було збито, тому що там працює протиповітряна оборона. І це про те, що ми постійно наголошуємо, що не публікуйте знімки, де що у нас прилітає. Не треба одразу ж публікувати, тому що це надає ворогу допомогу. Тому, знов-таки, повертаючись до основного запитання, давайте скажемо, що дякуємо, Максар, що поновив Конект, і у нас є можливість отримувати знов-таки супутники. Це спростить доступ до можливої інформації. Але повертаючись до глобального, коли ми перестали отримувати або не змогли витребувати від наших партнерів далекобійне озброєння, ми почали робити далекобійні дрони на реактивній тязі, тобто ми почали робити дрон-ракети, як їх називають, ми почали робити ракети, і це призвело до того, що ми зараз долітаємо вглиб на 2000 кілометрів території Російської Федерації і б'ємо по стратегічно важливих об'єктах. То тут треба зрозуміти, що насправді, можливо, нам треба якісно поміркувати і зробити свій зв'язок якісний, можливо, з Європою, тому що Європа може надати такий ресурс. Свою можливість там робити інші засоби ураження або створювати свій зв'язок, або там отримати свою інформацію, тобто обробляти інформацію. Я постійно наголошую, що нам не вистачає аналітичного центру, який би зміг би збирати всю інформацію з лінії бойового зіткнення, аналізувати і давати прогнози. Не тільки прогнози, що буде діяти ворог, а як діє ворог і як працює наше озброєння. Тому що на фоні того, коли ми якісно аналізуємо, як працює озброєння, і ми кажемо не про окрему ділянку, а ми кажемо про всю лінію бойового зіткнення, тоді формується потреба на певні засоби озброєння, тоді формуються вимоги до цих засобів озброєння, які характеристики, що всі дрони мають бути там, працювати від одного того ж самого акумулятора для того, щоб не було складно. Це повинна бути модульна система, тому що, наприклад, можна ж налагодити виробництво безпосередньо основної бази дрона, а при цьому потім доєднувати канали комунікації або канали відеокомунікації, або той самий же оптоволокно, і в залежності від різних напрямків використовуються різні діапазони роботи, або, наприклад, те ж саме оптоволокно. І так само, як от зараз ми робимо з корисним навантаженням, коли ми можемо використовувати різні типи корисного навантаження проти піхоти, проти тяжкої техніки, проти укріплення. Це те саме, що показує нам аналіз і дає можливе зрозуміння, як що краще працює. От такий аналітичний центр є в Сполучених Штатах, так, він працює частково на штучному інтелекті. Такий аналітичний центр з потужним штучним інтелектом потрібно нам, тому що за цим майбутнє. Нам не вистачає особового складу як на лінії бойового зіткнення, так і всередині в штабах, тому що це доволі важливий об'єм і масив інформації, яку треба обробляти. Тому рухатися треба до свого і розвивати треба своє. Так, сподіваюся, що так і буде. Щиро дякую вам, пане Анатолій, що долучилися сьогодні. Дуже докладно все пояснили, бачите, тому що я, в принципі, як і більшість наших співгромадян, не те, щоб глибоко розбираюся в темі радіоелектронної боротьби і піддався на цю всю медіапаніку стосовно F-16, наприклад. Дякую за те, що розвіяли цей
міф. Отже, пані та панове, пан Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії-виробника РЕП, а також колишній офіцер Повітряних сил України, сьогодні був із нами. Дякую, що долучилися. Дякую вам дуже. І також, друзі, я нагадую, що треба підписатися на наш канал, треба поставити лайк і напишіть у коментарях, чи, по-перше, що для вас було нового з цієї докладної доповіді, тому що я особисто дуже багато для себе почерпнув. А по-друге, чому так сильно у нас люблять розганяти саме про зраду там, коли її ще немає? Як ви вважаєте? Розкажіть нам, будь ласка, у коментарях, буде дуже цікаво почитати.